Полузати зернята з наркотиками хотіли в'язні Катеринівки. У цю колонію приїхав мешканець Рівного. Привіз пакунок для одного із засуджених. Серед продуктів було соняшникове насіння. Під час огляду пенітенціарії у зернятах знайшли подрібнені таблетки білого кольору. Все вилучили. Чоловіка, який привіз даний пакунок, навряд чи похвалять за таку клопітку роботу. Начиняти зернята наркотиками не кожному вистачить терпіння. Найвірогідніше, рівнянина притягнуть до кримінальної відповідальності. Громадяни, які намагаються передати наркотичні речовини до установ виконання покарань, можуть нести кримінальну відповідальність санкцією статті 307 Кримінального кодексу України з позбавленням волі від 3 до 8 років.